27 березня увесь світ відзначає День театру. Це професійне свято абсолютно усіх працівників храму мистецтва. Його святкують не тільки актори, а й білетери та гардеробники, адже театр починається з вішалки. Для прихильників театрального мистецтва цей день неабиякий, адже актори не йдуть на вихідні. Навпаки, вони влаштовують прем'єрні вистави та демонструють найкращі спектаклі. Тож цей дощовий вечір варто провести в якомусь із дніпровських театрів та подякувати тим, хто віддає себе мистецтву, завдяки кому люди культурно розвиваються та отримують незабутні емоції.